Міський голова Сум Олександр Лисенко розповів про основні питання, які піднімались на черговій апаратній нараді. Ми відновлюємо постраждалу інфраструктуру, відновлюємо транспорт, відновлюємо мережі, відновлюємо системи опалення. Ми знову ж дав доручення відповідні провести якомога швидше роботи і перемовини з котельнею північного промвузла, щоб вони вже якби прийняли для себе рішення, чи ми будемо здійснювати роботи по опальному сезону, чи вони їх будуть продовжувати. Тому ми над цим питанням будемо працювати цей тиждень. Ми, в принципі, були вже на завершення перемовини, але щось у них змінюється ситуація, чекаємо все ж таки на остаточну їхню відповідь. А те, що стосується роботи медицини, знову ж наголошую на тому, щоб медицина працювала з міжнародними проєктами, щоб забезпечення, якщо сьогодні є проблемне по бюджету, щоб вони шукали можливості, забезпечення іншими, в тому числі грантовими проєктами, міжнародної програми підтримки медицини. Тому що медицина у нас повинна працювати щодня на високому рівні, незважаючи на ситуацію. Вона повинна бути кожен день готова до надання відповідних послуг і рятування здоров'я і життя людей. Що стосується освіти, це також важливе питання. Ми зараз готуємо наші заклади, наші школи і садочки, маю на увазі, до того, щоб все ж таки ми готові були до процесу навчання, але все буде залежати від безпеки, все буде залежати від думки і бажання батьків. Ми будемо працювати і надалі над об'єктами укриття, над відновленням відповідних здійснення поточних ремонтів по відновленню наших шкіл. Але ще раз кажу, що все ж таки безпека – це по-перше, і поки ситуація не буде повністю зрозуміла для батьків в першу чергу, я думаю, що вони рішення будуть приймати таке, що більшість, мабуть, буде навчатися все ж таки онлайн. Хоча офлайн у нас є бажаючі, і я думаю, ми також будемо здійснювати, тому буде змішана система. І ми це також обговорювали сьогодні на апаратній нараді. І також питання транспорту, як завжди ми обговорюємо, я ставлю відповідні завдання щодо відновлення транспорту. І у нас вже від сьогодні, з понеділка, повинен працювати 64-й маршрут. Ми шукаємо можливості сьогодні по збільшенню кількості рухомого складу. Це тільки за рахунок сьогодні, це, на жаль, не за рахунок закупівель міським бюджетом або державними програмами, а це тільки за рахунок тих інвестицій або допомоги самим рухомим складом від іноземних компаній, від міст-побратимів. У нас вже йдуть перемовини, є порозуміння, але, жаль, вони поки що на жовтень-листопад місяць. Тому поки що ми шукаємо свої можливості і обмежена кількість рухається транспорту по місту. Пріоритетним за останні півроку залишається питання виділення коштів на допомогу Збройним силам України, територіальній обороні та добробатам. За цей час з міського бюджету було виділено близько 200 мільйонів гривень. Воїни світла разом до безпечної і якісної освіти – таке гасло цьогорічної серпневої конференції працівників освіти зі шкіл Сумської громади. 1 вересня – день знань, коли починається новий навчальний рік. Але в умовах війни і для українських вчителів це день неабиякого іспиту. Вперше вони мають викладати свій навчальний предмет і постійно відчувати величезну відповідальність за дітей. Адже понад півроку війни об'єктами ракетних ударів, артилерійських і мінометних обстрілів росіян є мирні міста і школи. Тож ключове питання – як зробити шкільну освіту безпечною для учнів. У березні місяці повітряну тривогу я включав особисто. Дбаю інформацію, включаю. На жаль, ситуація продовжується, і сьогодні у нас День Незалежності 109 повітряних тривог. 109 день по всій Україні. От такий сьогодні у нас ворог. І що він нам готує на 1 вересня, я думаю, побачив. У нас з вами попереду навчальний серйозний рік. Ми зрозуміли, що будемо робити так, як хочуть батьки, це точно. Ми з вами тільки повинні підготуватися. Да, на жаль, сьогодні система архітектурного будування так була зроблена, що не у всіх школах є такі об'єкти укриття у ПРУ, для того, щоб це було 100% по всіх вимогах, ДБР, не тільки ДБР, а по всіх інших вимогах безпеки і служби ДСНС, і поліції, і це було безпечно. Тому що ми з вами ще 60 обстежень зробили, і тільки, на жаль, не у всіх сьогодні школах можна безпечно здійснювати навчання офлайн. На попередньому виконавчому комітеті ми виділили додаткові ще 5 мільйонів на облаштування об'єктів укриття і на проєкти, там, де є можливість зробити.
на по 50 тисяч на кожну школу. І будемо працювати над тим, щоб об'єкти укриття поруч з школами, ті, які не прилаштовані, можливо, не відповідають тим вимогам, які нам каже сьогодні ДСНС. Ми будемо над цим працювати, щоб у нас, якщо в школі немає, щоб поруч був. Життя і здоров'я школярів – це спільна відповідальність усіх в країні, хто причетний до сфери управління територіями міст і сіл. Тож віра в українську армію і у власні сили. Кожен виступ на конференції – це потужний посил не здаватись. 1 вересня до вас прийдуть офлайн, онлайн, змішана форма навчання, вже інші діти, дорослі діти. Діти, які не мали канікул, діти, які не мали оздоровлення, але вони прекрасно розуміються у всіх аспектах цієї страшної війни. Вони знають, що таке бомбосховище, вони знають, що таке укриття, вони знають звуки вибухів. Тому вам потрібно бути ще милосерднішими по відношенню до них. Так, батьки будуть вирішувати, за якою формою навчання навчатися їхнім дітям. Офлайн, онлайн, вже сказала, змішана форма навчання. Але вам говорити про результати цього навчання. До цього закликає президент. Воїни світла повинні бути до цього готові. Ми починаємо навчальний рік в умовах війни. І так, це страшно. Це дійсно дуже страшно. Але, знаєте, я впевнена в тому, що нас, вас, ну просто не злякати. Не злякати, тому що тієї витримки, тієї сили, духу, яку ви, кожен, випромінюєте, вистачить і обороти це випробування. Вірна назва сьогодні просто на 200% воїни. От ми з вами, освітянський фронт, ми воїни. Ми не здаємося, абсолютно. Коли Україна здавалася? Та ніколи. Ви візьміть будь-які воїни. Юрій Олександрович, підтвердь, воюють, потім йдуть сіють, потім йдуть навчають. Так було постійно. Ви проаналізуєте наш історичний шлях. Я вас запрошую в департамент, у нас є укриття. І ви можете прийти і провести заняття у нас. І ми можемо там зробити вам освітній простір для проведення фізики, хімії, біології, географії, тобто тих предметів, які дистанційно ви не передасте. Досвід ви не проведете. Діти не понюхають, да, ту речовину і не зроблять висновки. Зараз планується у нас обмін такий між областями, ізраїльським досвідом, і нам також дадуть досвід, як працювати, бо та країна також живе у війні. Показники Сумської області завжди були найкращі. Ми входили в п'ятірку областей по всій Україні. Я хочу, щоб наша область завжди була флагманом в освіті. Воїни не здаються. Я вірю в вас. Вірю в наших дітей. На цій війні триває світоглядне протистояння за існування української нації як такої. Українське слово, українська історія, якісні знання в точних науках. Все це після перемоги потрібне для відбудови і розвитку країни. Тож робота вчителя в умовах війни – вмотивувати дітей вчитись заради майбутнього. Місія вчителя – викладати розумне, добре і вічне в душі юних українців. При цьому педагогам доведеться знаходити сили і ресурси і в самих собі, аби уроки були цікавими, а знання дітей – міцними. Адже воїнів, що зараз на фронті, виховали патріотами саме їх вчителі. Я дивлюсь на телебачення, дивлюсь на своїх дітей, які захищають Україну, які на передовій. І завжди згадую про те, що виховали їх і навчили ви. Наші хлопці б'ються на передовій дуже сильно. Великі втрати. Передайте своїм колективам одне прохання. От коли кожен вчитель буде виходити на урок змішано, онлайн, дистанційно, не знаю, от як наші хлопці, і завершив урок, закінчив, і сказав, я зробила все можливе, щоб кожна дитинка отримала якісну освіту. Перед нами, освітянами, постає низка важливих завдань. Головними серед них є проведення якісних онлайн-уроків і занять, чіткі дії під час повітряної тривоги, залучення всіх дітей до освітнього процесу,
та безпечне перебування наших дітей в мережі інтернету. Війна принесла не тільки руйнування міст, сіл та інфраструктури. Жорстокі бойові дії, стреси, поранення зазнають і воїни на фронті, і мирні громадяни. Та під час війни її найбільшими жертвами стали саме діти. На жаль, показники їхнього розвитку стали критичними. І ми спостерігаємо мовленнєві труднощі у майже 80% дітей. Фізичні – у 23%, інтелектуальні – у 15%. Навчальні труднощі відчувають майже 90% дітей та 30% – соціоадапційні. Відсутність комунікації та спілкування негативно впливає на розвиток дітей. Ми впроваджували проєкт «Підтримай дитину в умовах війни», під час якого протягом червня-серпня 2022 року було надано допомогу 75 дітям з особливими освітніми потребами та нормотиповим малюкам, які потребували допомоги. Проведено для них майже 500 корекційно-розвиткових занять. Заняття були проведені психологами, логопедами та дефектологами. Діти мали змогу відвідувати як індивідуальні, та групові заняття. У новому навчальному році безпекову складову навчального процесу допомагатимуть виконувати фахівці служби ДСНС. У нас 17 закладів було рекомендовано до приміщення, рекомендовані до простішого укриття. За умови виконання рекомендацій, які були зазначені вам. 31 школа була забезпечена пожежною сигналізацією, засобами первинного пожежогасіння. Основний меседж нашої служби, і це буде доведено до кожного директора закладу навчальної школи або дитячого садочка. За кожним цим закладом буде закріплений наш співробітник. Ситуація на фронті визначатиме подальшу безпекову ситуацію загалом в державі і всі інші аспекти життя в Сумській міській громаді, резюмував сумський міський голова. Голосують нас сьогодні батьки, і вони сьогодні скажуть, нам допоможуть в цьому питанні і вирішать, скільки дітей прийде 1 вересня або 2 вересня в школу. 2 вересня – це у нас день визволення міста Суми, потім 3 вересня – у нас субота, у нас день міста. Я всіх запрошую прийняти активну участь, відсвяткувати День міста онлайн. Щоб дітям надавати знання, щоб виховувати їх, навчати їх, вам це вдалося. Я думаю, що вдасться нам це і в наступному навчальному році, в якому я побажаю всім нам успіхів, миру, спокою і головного – перемоги цій війні. Слава Богу! Сумські вогнеборці приборкали масштабне загоряння на одному з деревообробних підприємств. 29 серпня о 21 годині на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про загоряння по вулиці Івана Піддубного в місті Суми. За підвищеним номером виклику на місце події було направлено чергові караули 1-ї, 2-ї і 3-ї державних пожежно-рятувальних частин, спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль групи спеціальної пожежної техніки та добровільну пожежну команду місцевого підприємства. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено пиломатеріали на відкритому майданчику на площі до 100 квадратних метрів. Ускладнювало ситуацію пожежне навантаження та велика кількість розташованої поруч сухої деревини. Для безперебійної подачі води на гасіння пожежні автоцистерни дозаправляли від пожежного гідранта. Близько 23-ї загоряння локалізували, а у 1-й годині повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено 10 одиниць спеціальної техніки та 37 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій і один автомобіль та 4 працівники добровільної пожежної команди місцевого підприємства. За матеріалами Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Коні й вершники, легкість і грація. В Сумах пройшов відкритий чемпіонат Сумської області з кінного спорту. Вік дітей учасників 10-14 років і група старших спортсменів. Всіх об'єднує головне – любов до коней. І чим довше тренуєшся, говорять, тим глибша спорідненість коня і спортсмена, коли один одного розуміють без слів. Займаюсь я вже близько 10 років. Кінний спорт подобається тим, що ти цілий день спілкуєшся з тваринами, завжди є друг, який тебе підтримує, але є проблема в тому, що цей друг не розмовляє. А вони ж відчувають? Звичайно, вони відчувають тембр голосу, як ти з ними спілкуєшся, що ти від них хочеш. Під час дистанції ми як одне ціле їдемо, як один організм, і так виходить, що ми розуміємо один одного. Звичайно, ми не розмовляємо на дистанції, але ми друг друга відчуваємо, і все виходить. На даний момент я кандидат в майстри спорту України.
Я це звання отримала нещодавно. Це ми були в місті Жашків. Ми були на триборстві. По сумі 3 днів ми залишились третіми. І з моїм партнером Холстом ми змогли виповнити розряд кандидат в майстри спорту. Один із найдосвідченіших спортсменів Олександр Іванов займається кінним спортом більше 20 років. Пройшов свою дистанцію без єдиного штрафного очка. Про себе розповідає у 2 словах і значно більше про свого партнера у спортивній парі. В лютому, коли почалась війна, сам жив у стайні, аби доглядати за конем. Молодий, йому зараз 6 років, займаюся з ним з 2 років. А неоднократний чемпіон і призер України в своїй весовій категорії. Зараз готується цей кінь в вересні на міжнародні змагання в Словаччині буде їхати, представляти Україну. Ну, якось так займаємося. Як його звати? Steel Hearts. 2 місяці я жив тут на конюшні з коньми, а виходили зі становища, як є, шукали невеличкі машини, підтягували потихеньку сіна і якось виживали. Сюди нічого не прилітало? Поряд були. Коні лякались. Початок війни для кінної школи став непростим випробуванням. Коли розпочались воєнні події, то березень був такий важкий. І коні психологічно були такі налякані. І приходили сюди, доглядали. Там у нас була проблема, там воду відключали, там світло. Тобто, були проблеми. Да. Ми їх все-таки вирішили. Діти у нас сьогодні задоволені, тому що це в цьому році перші такі змагання. Вони їх довго чекали, тренувались. Тренуються ми, якщо йде повітряна тривога, ми прекращаємо тренування. Змагання, я вважаю, вдались. Наші діти, вихованці Сумської кінної США, виконали багато перших розрядів. 4 вихованці виконали норматив кандидата майстра спорту. Планується Кубок України на початку жовтня. Ми готуємо туди команду. І якщо все буде добре, то поїдемо і ще привеземо з Кубка України ще золотих нагород. Пережили ці важкі часи, дай Бог, щоб була у нас перемога якнайменно швидше. Старти пройдені, судді визначили переможців. Змагання офіційне, записане в регламент у Федерацію кіноспорту України. Це обласні змагання обласного рівня. І їх треба було провести для того, щоб діти могли досягнути розрядів або підтвердити свої розряди. І я хочу подякувати всім, хто долучився до цих змагань, щоб їх всі провести змагання. У нас дуже багато дітей виконали 3 розряди, 1 і КМС, кандидати в майстри спорту. В цьому році наші спортсмени вже прийняли участь у чемпіонаті України з триборства, де вони показали також високий рівень. Очкуренко Катя посіла 3-е місце в одній із програм, це одна зірочка триборства, і виконала норматив кандидата в майстри спорту. Олександр вже дуже давно у нас займається кінним спортом, і на цей час він готується до міжнародних змагань. Вони в вересні місяці виїжджають в Словенію, на 2 старти туди готуються. І ми йому бажаємо гарних виступів. На території кіноспортивної школи неодмінно треба відчути себе в ролі вершника. Верхи в сідлі проїхались і представники обласної влади. Останній раз десь років 10 тому я сидів на коні, але це був сільський кінь, і в мене досвід спілкування з такими простими сільськими конями, як я, простий сільський хлопець. Так оце з такими благородними спортсменами не спілкувався до цього, виявляється, що з ними більш складно, і вони більш наравливі. Але це дуже класний вид спорту, він, по-перше, дуже корисний, він дає можливість спілкуватись і з тваринами, і паралельно займатися спортом, і тут же не тільки спорт, тут і догляд, тут і такий досвід піклування. Я сів, ми там просто коло проїхали, але це такі незабутні емоції, це тепло від коня. Тож далі голова військової адміністрації розповідає про амбітні плани щодо розвитку кінно-спортивної школи. Акцентує, спорт, як і інші аспекти мирного життя, маємо на Сумщині завдяки мужності українських військових.
На цей рік планувався проєкт президента України по відновленню 100 дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортінтернатів. І оцей заклад ввійшов у цю сотню і був би одним, на який би виділились кошти з державного бюджету. Заплановано було у нас більше 50 мільйонів гривень на будівництво тут великого критого манежу, щоб можна було круглий цілий рік, круглорічно займатися кінним спортом, відбудова будівель, ремонти приміщень, територія. Але, на жаль, війна завадила, але ми не зупиняємося, ми підтримуємо цей вид спорту, і я впевнений, як тільки війна завершиться, ми відразу всі наші плани реалізуємо, відновимо і зробимо тут дуже класний центр підготовки по кінному спорту. В кого буде виникати бажання привести дітей, щоб вони займалися кінним спортом, то треба це обов'язково робити. Церемонія нагородження на кіноспортивних змаганнях – це завжди видовищно. Багато спортсменів показали перші результати в кількох номінаціях. Голова обласного депутатського корпусу Віктор Федорченко вручив відзнаки юним спортсменам з легкою ностальгією. Пригадав власне дитинство. У ті роки, говорить, догляд за кіньми і їзда верхи без сідла були для них звичною справою. До війни діти тут тренували 150 чоловік, а дето з 1 сентября от буде чоловік 100. До вручення призов я спілкувався з ребятами, які перемогли. Мені приємно, що наші ребята виїжджають на чемпіонат Європи. І давайте їм побажаємо перемогти, завоювати і прославити нашу державу. Слава, молодці, слава Україні, слава вам, всі ви герої. Традиційне спільне фото – учасники змагань і представники влади. Створити фотосесію з юними кінниками приїхали фотомайстрині сумської фотостудії «Мальва». Тож сумчани невдовзі зможуть побачити яскраву фотоекспозицію.